Із нової виставки в галереї «Артсвіт. Реальність» розпочалася п'ята конструкція – фестиваль сучасного аудіовізуального мистецтва. Її наповненням почали займатися ще у квітні цього року. Ця виставка є, по суті, відкриттям фестивалю. Цій виставці предшествовала резиденція художественна, 10-днівна, в течение которой художники із різних городів і стран работали в нашому місті з городською средою, изучали її і по итогам резиденції зробили свої проекти. На тому міжнародному опен-колі з-поміж 120 проєктів відібрали 7. Із них в галерейному просторі представили 5 робіт, інші 2 – в художньому музеї. Більшість із них у вигляді відеоінсталяції, інші працюють із навколишнім простором та предметним у ньому. Через арт-об'єкти митці намагаються наштовхнути глядачів на питання сутності навколишньої реальності. Сама тема реальность была выбрана не зря, мы часто задумываемся вообще о сути реальности и о том, насколько все реально в мире нашем, в котором мы живем, в окружении, насколько, возможно, мы уже живем в виртуальной реальности, возможно, мы живем в симуляции, и насколько вообще реальность понимается художниками, людьми и окружающими, и в принципе все художники работали непосредственно с этой темой, но в контексте Дніпра. Робота «Рояль» досліджує причини появи рейву. Авторки вирішили перемістити рейв до природних витоків, до техзони, а саме у дніпровський метрополітен та завод «Дніпроважмаш». Час перформансу в метро, де молодь танцює під музику в наушниках, збігається із виходом робітників заводу на зміну. Біля прохідної звучить музика з того ж техно-рейву. Це гра на контрасті малої функціональності метро та стабільності промзони – витоку рейв-культури. Для нас это еще тоже было важно, что они как это какое-то такое внедрение и не совсем спектакулярное, потому что их было это не был такой полноценный перформанс, это была не хореография, это были вялые утренние рейверы. И для нас это было тоже принципиальным моментом. И на самом деле люди, которые с нами работали, это действительно адепты технокультуры. Да. А це проєкт об'єднання Fantastic Little Splash – дослідження віртуальної взаємодії людей на прикладі VR-чат. Це звичайний чат, але у форматі гри. Існує він з 2017 року. Кожен гравець сам створює свій простір та 3D-персонажа. Гра вимагає занурення за допомогою VR-шоломів, а рух персонажів здійснюється через спеціальні контролери. Гравці свідомо торкаються один одного, але нічого не здатні відчути. Один из выводов каких-то предварительных, которые мы для себя сделали, и нам показалось достаточно тоже интересным наблюдение, о том, что у Маршала Маклюина есть такая концепция процесса рейтраболизации. Это как бы возвращение человека к своему первозданному какому-то ощущению племени и взаимодействие людей в рамках племени. И вот VR-чат, он очень похож на это цифровое племя. То есть оно нелинейное, оно акустичное, оно очень хаотичное. И мы пытались передать это в этом видео. У рамках виставки відбудуться зустрічі, де художники детальніше розкажуть про своє бачення реальності та нюанси створення робіт. Наразі вже 2 такі розмови позаду, залишилося ще 4. Експозиція в Артсвіті триватиме з 6 червня по 21 липня. Друга частина проєкту – у Дніпровському художньому музеї – з 7 по 30 червня. Станіслав Пивонос, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.